Мої вітання на Суспільному. Тема дня. У студії для вас сьогодні працює ведуча Юна Мітрашко, переклад на мову жестів Оксана Фіновська. А говоритимемо сьогодні про таке. У Хмельницькому парку імені Чекмана збираються списати три атракціони – автобус, тирчовники і ракетоплан, які експертизою визначені непридатними до відновлення. Ще один атракціон «Веселі гірки» вже списали, його демонтують і здадуть на металобрухт. Таке рішення 4 липня прийняли на сесії міської ради. Що буде на місці списаних атракціонів та яким бачить центральний парк його влада і як до цього можуть долучитись хмельничани, про це все сьогодні у темі дня. Наш гість сьогодні Василь Новачок, начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради. Добрий вечір. Добрий вечір. А нашим глядачам і радіослухачам нагадую, що ви можете долучитись до розмови або телефонами, які бачите, або у соцмережі Facebook. Ставте свої запитання. Отож, пане Василю, скажіть, ті роботи, які заплановані по атракціону «Веселі гірки», коли ці роботи вже почнуться і хто буде виконувати демонтаж? Ну, насправді, маємо таку тенденцію, що улітку завжди ціни на металобрухт набагато нижчі, ніж взимку і під весну. Та? Тому є бачення комунального підприємства «Парки і сквери» про те, щоб не зносити зараз ці атракціони, не продавати, а почекати більш привабливої ціни. З тою організацією, яка його буде зносити і приймати, парки і сквери вже визначаться незабаром. А поки про стан інших атракціонів і про те, на що підуть гроші, коли здадуть атракціони на металобрухт, дізнавалась моя колега Ірина Аріон. Прошу у сюжеті. Хмельничанка Світлана Когун щотижня ходить з трьома доньками у парк імені Чекмана. Це колесо велике. Пам'ятаю, як ми каталися, дітям подобалося, а зараз стоїть, лізуть туди і боїмося пускати, воно в аварійному стані. Було б добре, щоб відновили. Ще з дитинства пам'ятаю, як я каталася на цих веселих гірках, такі екстремальні такі качельки. У серпні минулого року комунальне підприємство «Парки і сквери Хмельницького» замовило технічну експертизу двох атракціонів – «Веселі гірки» і «Колесо огляду». Експертизу мав проводити Подільський експертно-технічний центр. Результатів по «Колесо огляду» досі немає. Атракціонів підвищеної небезпеки в області близько сотні. Зараз деякі демонтовані, деякі не працюють, так як «Колесо огляду», воно ще заборонено управлінням Держгіпромнагляду ще 2012 року. Веселі гірки, ці, що в парку імені Чекмана, воно також заборонені. Тобто то обладнання, яке було раніше заборонено, зупинено, ми не перевіряємо. Для чого його перевіряти? Як воно має бути зрізане, порізане, демонтоване? Атракціон «Веселі гірки», встановлений 33 роки тому, здадуть на металобрухт. Важить атракціон 16 тонн. Рішення про його демонтаж прийняли хмельницькі депутати на сесії 4 липня. Треба зараз знайти фірму, яка займається демонтажом, яку ми маємо здати металолом. І думаю, зараз трошки ціна впала на метал, то ми, може, трошки до осені зачекаємо. Багато деталей вже з дня покрали. Тому відновити вже практично неможливо. І він вже використав свій ресурс. Кошти від продажу металобрухту використають на міні-трактори і косилки, каже Олександр Бондарчук. Що буде на місці веселих гірок, визначить концепції розвитку парку. На розробку концепції депутати з міського бюджету виділили півмільйона гривень. Це розробляє Львівський проєктний інститут, але це будуче громадське слухання, там будуть і участвувати мешканці міста, наша громада, і так само я і може кожен долучатися до того, вносити свої пропозиції. У травні атракціони у Хмельницькому, Шепетівці і Кам'янці-Подільському перевірили співробітники управління Держпраці області, розповів начальник відділу відомства Валерій Закотянський. У парку Чекмана оглянули три атракціони підвищеної небезпеки – Ромашку, Цепочку та Орбіту. На всіх виявили порушення. Суб'єктом господарювання не проведено освідчення електроустановок, це документація технічна, спрацювання захисних пристроїв тощо. Також не розроблена інструкція в разі дій операторів або працівників атракціону щодо безпечної евакуації відвідувачів в разі надзвичайної ситуації. Дається термін на усунення, якщо немає відповіді,
суб'єкта господарювання, призначається позапланова перевірка виконання раніше виданого припису. Ну, наскільки я знаю, що терміни всі не повиходили. У Хмельницькому парку імені Чекмана збираються списати ще три атракціони – автобус-тир, човники і ракетоплани, які експертизою визнані непридатними. Отже, ми повертаємося. Нагадуємо глядачам, щоб долучались до розмови телефонами, а також у соцмережі Facebook. А пане Василю, скажіть, от у парку Чекмана оглянули ще три атракціони – це «Ромашку», «Цепочку» і «Орбіту». На всіх виявили порушення. Перед ефіром ми з вами спілкувалися про те, що вони зараз знаходяться в оренді. То поясніть, чи будуть усунуті там порушення, якщо ви знаєте, і яка взагалі думка з цього приводу міської влади? Що ви хочете їх все ж таки відновлювати чи зносити? У 2012 році рішенням сесії міської ради були атракціони в парку Чекмана, ті, про які ви говорите, передані в оренду приватному підприємцю. В принципі, підприємець весь цей час їх експлуатував нормально, ніяких суттєвих зауважень не було, а якщо вони були, то вони одразу усувалися. Вони передані в оренду на 10 років до 2022 року, і, звичайно, бачення міської влади таке, що вони мають експлуатуватися, ну і, звичайно, експлуатуватися безпечно. Я вважаю, що якщо якісь приписи є, вони мають негайно виконуватися, всі недоліки мають усуватися, і переконаний, що підприємець найближчим часом їх усуне. А якщо не усуне? Ну, якщо не усунуть, то Держгірпромнагляд, звичайно, що зупинить їх роботу. Ну, і будемо тоді звертатися від міської влади до підприємця, щоб він їх знов запустив, тому що в договорі чітко прописано, що вони здані в оренду до 2022 року, і до 2022 року вони мають працювати. Тобто вони мають... Вони мають працювати, а відповідно підприємець має сплачувати оренду комунального підприємства «Парки і сквери». І ще в нас є один атракціон, який зупинили ще в 2012 році, це колесо огляду. От що з ним будуть робити, оскільки воно вже давно стоїть, воно також аварійне, то зносити, відновлювати, які пропозиції? Такий найбільш грандіозний атракціон, звичайно, у місті – це колесо огляду. В дуже багатьох людей з ними пов'язані дуже такі гарні спогади. І переконаний, що більшість мешканців, які в дитинстві на ньому каталися, звичайно, би хотіли, щоб зараз їхні діти на нього каталися. Так. У мене особисто є бачення, що атракціон такого плану у місті має бути обов'язково. Ми зараз рахуємо вартість його відновлення. Відновлюватися ми хотіли би, щоб він не просто був пофарбований, замінені якісь на ньому елементи зношені, він має мати якийсь інший вигляд, більш сучасний. В ньому мали би, по ідеї, бути встановлені якісь нові сучасні кабінки. Ну і коли буде знайдена організація, яка готова взятися за ці роботи, коли будуть підраховані кошториси тих робіт, ми, відповідно, і будемо приймати рішення, чи це колесо будемо відновлювати, чи, можливо, і сенсу його відновлювати вже немає, а, можливо, будемо навіть з якимись приватними організаціями розглядати ті варіанти, щоб закупити для міста якесь інше. Ну, це така більш далека перспектива. Я сподіваюся, що вдасться відновлювати і це колесо. Але це ми побачимо на початок наступного року. Ну, а якщо в відсотковому все ж таки розрізі, наскільки його реально відновити? Ну, оскільки з попередніх там... тих досліджень, які показують нам люди, які його досліджували, це він... Немає якихось таких дуже значних пошкоджень, які би зобов'язували його вже зносити. Так? Тобто воно не пофарбоване, воно з іржою, але вони не є критичними. А ці атракціони, які вже експертизою визнані непридатними до відновлення, їх будуть також демонтувати? Ну, насправді автобус-тир, його вже розрізали і демонтували. Він стояв біля дерев'яного містка і мав такий не зовсім привабливий вигляд. Атракціон ракети також демонтують найближчим часом. Тобто
Так, їх також демонтують. Вже почався цей процес. Так, так. А от що буде на місці цих атракціонів, визначить концепція розвитку парку, правильно? На неї виділили пів мільйона гривень з міського бюджету. Ось на що саме витратять ці кошти і яким чином будуть створювати концепцію розвитку парку? Чи, можливо, вона вже є? Концепція центрального парку у місті, звичайно, дуже і дуже важлива тема. І наразі вже підписаний договір з львівською організацією, групою архітекторів молодих, які називають себе Т9. Вони вже проєктували парки у Львові. Вони невеликі порівняно з нашим, але мають доволі таки сучасний європейський вигляд. Основним баченням цих архітекторів є те, що мешканці міста, відвідувачі парку, мають максимально включитися в ту дискусію. І, звичайно, що вони будуть ті ідеї, які чути від мешканців, втілювати в реальність. За ці кошти, а договір підписаний на менші кошти, наразі договір підписаний між ними на 400 тисяч гривень, між ними і Українським житлово комунального господарства. За ці кошти вони проведуть кілька громадських слухань, за ці кошти вони надуть повну візуалізацію парку і якусь першу частину видадуть проєктно-кошторисної документації, самого кошторису. Ми свідомо не замовляли кошторис зразу на весь парк, тому що розуміємо, що з кожним роком є якісь інфляційні ризики. І, відповідно, робити кошторис на весь парк, а потім його кожного року коригувати і змінювати, сенсу немає. Ми виготовимо повністю бачення, ми будемо мати кошторис на самі перші, самі необхідні речі, які будуть бачити проєктувальники разом з громадою. Відповідно, потім будемо вже по тій візуалізації, які є, замовляти кошториси на подальшу реконструкцію. Ми розуміємо, що реконструкція 50 гектарів парку буде зовсім і зовсім не дешевою, і будемо намагатися працювати з державним бюджетом на виділення субвенційних коштів. Ну і якщо то буде робитися більше за кошти міського бюджету, то розуміємо, що це буде навіть не на роки, а можливо на десятиліття. Але вже на сьогодні є якісь напрацювання, що 100% буде зроблено в парку? Те, що там навіть проєктувальникам вже міська рада, до прикладу? Ну, насправді, найближчими днями, це вже десь всередині липня, проєктна організація буде опитувати містян на центральній вулиці, опитувати містян в парку. І на основі оцих от опитувань і буде створене технічне завдання. Ми свідомо не давали якогось технічного завдання, тому що не вважаємо себе розумнішими за мешканців. Мешканці самі знають, яке воно має бути. І, відповідно, після, думаю, середини липня вже буде сформовано технічне завдання, і вже потім, коли якісь будуть перші громадські обговорення, ми максимально широко донесемо цю інформацію для мешканців міста. Це і через сайт Хмельницької міської ради, це і через різні ресурси в мережі Facebook. Думаю, що і телеканали наші місцеві також нам допоможуть в розповсюдженні цієї інформації, щоб на обговорення прийшло максимально більшість людей, які могли би сказати своє бачення. От ви кажете, що напрацювань немає, але ж є там такі питання, які логічно потрібно вирішувати. Це частина парку, в принципі, є такою зарошою, так? Є громадські туалети, які не відповідають жодним взагалі якимось людським нормам. То цього в планах немає вже? Ні, є речі зрозумілі, так? Речі, які і так плануються робитися. Насправді, у парку Чекмана дуже і дуже високогрунтові води. У парку Чекмана ніде за всі роки його існування
немає каналізаційних мереж. І минулого року розроблялася проектно-кошторисна документація на те, щоб привести каналізацію в парк. І, відповідно, можна було б тоді організовувати якісь нормальні туалети. Тобто ця робота, вона триває, але її пов'язувати з такою грандіозною роботою, як реконструкція парку, ну, навіть немає сенсу. Ми в будь-якому випадку ту роботу будемо проводити. Наша знімальна група сьогодні теж прогулялась з парком імені Чекмана і запитала у відвідувачів, а яким же вони хочуть його бачити. Давайте послухаємо, що нам відповіли. Парк хочу бачити, щоб більше було дерев, різноманітних атракціонів для дітей. Так як займаюся трошечки спортом, все я би хотів, щоб тренажерів трішки більше було б. Мені подобається так, як він зараз виглядить. Хотілося б, щоб трошки новіші були, скажімо так, атракціони, тому що і діти тут гуляють, і, скажімо так, воно трошки вже застаріле обладнання. Ці всі, то ми боїмося, наприклад, дітей пускати сюди. От і то, що старі, то, що були нові. Мені кажеться, що він зараз дуже гарний. Побільше фонтанів треба. Так вже поставили пару штук, ще треба, щоб частіше була річка. Не така, як зараз. Ну, подобається парк в такому вигляді, який він зараз є. Набережна дуже красива, нова. Річка є, може встановити якісь фонтанчики. А так, в принципі, можливо, ще уборних більше, тому що я не побачила, наприклад. Я хочу, щоб наш бар був красивим, щоб ніхто там не мусорив, щоб всі були вежливі, щоб ніхто не падав, щоб все було нормально, щоб сонце світило. Всі любили один одного, квіти поливали, щоб все, всі строїли, діти гралися, все було нормально. Отакі коментарі маємо від містян, прокоментуйте. Насправді класно, що людям подобається те, що є. Люди, мабуть, оцінюють роботу адміністрації парку, оцінюють роботу людей, які працюють над прибиранням, над благоустроєм. І, звичайно, якщо порівнювати парк з його зовнішнім виглядом навіть кількарічної давнини, то він змінився в кращу сторону. Ну, але якщо порівнювати з сучасними європейськими парками, якщо порівнювати навіть з деякими реконструйованими вже українськими парками, ну, звичайно, що хотілося б краще. І добре, що мешканці так лояльно до того ставляться, але ми ставимо собі вищу планку, ніж воно зараз є. Але от ви сказали про те, що можуть хмельничани, містяни долучитись до обговорення, на це будуть громадські слухання. Які б ви хотіли почути все ж таки побажання або рекомендації від хмельничан, на що, щоб вони звернули вашу увагу? Ну, я не можу тут рекомендувати мешканцям. Ну, а чого ж ви очікуєте тоді від цих громадських обговорень? Бачення. Бачення, тому що частина людей зараз говорить про те, щоб дерев досадити, так? Але частина людей категорично проти того і кажуть, що парк навпаки треба проріджувати, тому що парк засаджений деревами багато років назад, деревами, які не несуть якусь цінність ботанічну. Та зазвичай не лісові якісь дерева, які вже є крихкі, старі. Під тими деревами просто, в принципі, не може рости ні трава, ні квіти, ні якась декоративна рослинність. І є бачення людей, що його треба проріджувати. Можливо, якусь частину треба залишити взагалі, не чіпати такою, як вона є. Тобто це і мають сказати мешканці. Не може це приймати рішення один чи кілька чиновників. А після того, як будуть проведені обговорення, ви зберете рекомендації від хмельничан, буде виготовлятись проектно-кошторисна документація. Що далі? З чого почнуться основні роботи? І коли? І оце рішення також приймуть мешканці спільно з проектною організацією. З чого вперше вони хочуть почати? Та? Чи вони хочуть знести всі якісь мафи некрасиві, забрати їх взагалі? Чи вони хочуть поставити навпаки їх більше? Чи вони хочуть допустити максимум туди приватного капіталу для створення якихось розважальних центрів, чи вони захочуть, щоб він був максимально відпочинку спокійний.
то мають визначити мешканці, але, звичайно, ми побачимо ту точку, ми зараз її бачимо, де найбільше є людей, і там будемо проводити якісь зміни реконструкції. Вони не будуть якісь там зовсім віддалені від реальності, тобто ніхто не буде руйнувати якихось доріжок, будувати інші в іншому місті, вони будуть максимально наближені до того, як звикли ним користуватись мешканці, як звикли відпочивати мешканці, і ніхто його не буде відривати чи руйнувати якийсь стереотип. Ну і наостанок, коли ж все ж таки оцей комплекс плануєте завершити, коли містяни і гості міста зможуть гуляти вже оновленим парком? Наскільки розтягнеться цей процес за вашими підрахунками? Все залежить від фінансування. Ми навіть зараз не можемо говорити про той ресурс, який для того необхідний. Звичайно, що хотілося б, щоб за років 5 ту роботу завершити, але ну, відверто я сумніваюся, що це буде реально. 5 років – це нереальний срок. Якщо вдасться виділити фінансування з державного бюджету, воно набагато і набагато то пришвидшить. А підприємців плануєте залучати до цього, аби от знайти ще якісь? Ну, підприємці будуть долучатися, звичайно, до обговорень, і ніхто не буде відкидати руку допомоги, звичайно, якщо вона буде в концепції розвитку. Звичайно, якщо підприємці захочуть набудувати якихось барів, ресторанів, то, думаю, це однозначно буде відкинуто. Дякую, пане Василю. Я нагадую, що говорили сьогодні ми про майбутнє нашого центрального парку імені Чекмана. Нашим гостем був Василь Новачок, начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради. Домовились ми сьогодні до того, що концепція майбутнього реконструйованого парку залежить від нас з вами. Отож, давайте до цього долучатись. А на сьогодні все. Завтра о 19:20 з новою темою дня буде моя колега Олена Каменєш.